Понад 800 тисяч жителів Сумської області щеплені. Після переходу регіону до жовтої зони посадовці та медики відзначають зниження темпів вакцинації. За три вихідних в Сумській області щепилися лише 1300 осіб. Ще раз повторюю, кожного разу повторюю і буду повторювати. От для тих, хто в танці, як кажуть, хто не розуміє, необхідно проводити щеплення, органи місцевого самоврядування, організовувати людей. Подворовий обхід, такий низький відсоток щеплення абсолютно неприпустимий. Зараз в області перебувають понад 3 тисячі активних хворих на коронавірус. 29 із них підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Минулої доби COVID-19 підтвердили у 56 осіб, із них 5 – діти. На 51-му тижні, на жаль, померло 46 людей. Да, на 4% менше, ніж минулого тижня. Про це все рівно 46 осіб померло, які можна було б зберегти. Я ще раз хочу наголосити ще й на те, що якщо людина вакцинована, то вона має можливість 21 раз не заболіти. А якщо ця людина не вакцинована і ще заболіла, так вона в 70 разів вона може померти. З 2016 року в Сумській області діє програма компенсації перевізникам вартості пільгового проїзду. Фінансують її коштами місцевої влади. Ми, мабуть, одна із небагатьох областей України, яка має відповідні програми. І цими програмами передбачені практично відшкодування всім категоріям пільговиків, які цього потребують. Джерелом фінансування програми є кошти місцевих бюджетів. У 2021 році на компенсаційні виплати було передбачено 16,4 мільйона гривень. Із цієї суми до бюджету області від громад надійшло понад 9 мільйонів гривень. 8,4 з них сплатили перевізникам. За рахунок цих 8,4 мільйона гривень нам вдалося ліквідувати повністю заборгованість перевізників перед перевізниками за попередні періоди і 100% розрахуватися за перевезення пільгових категорій громадян у 2021 році. До Сумської ОДА надходять звернення щодо недотримання температурного режиму в квартирах. Половина скарг – від жителів Сум. На сьогоднішній день той температурний режим, який дає КПВВН по вулиці Ковпака, наприклад, то і дивально-тепловий пункт не справляється, оскільки при мінус 10, мінус 12 на вулиці вони подають навіть не 65 градусів, вони подають 55. Проблему із холодними батареями радять вирішувати в ОСББ або за допомогою органів місцевого самоврядування. От те, що стосується роботи систем теплопостачання всередині будинку, це відповідальність самих власників органів місцевого самоврядування. Тут необхідно, в державі існує ряд програм, якими можна скористатись. Це і теплі кредити, це і можливості скористатись коштами за рахунок Державного фонду енергоефективності, створити ОСББ. Зробити термомодернізацію будинку, встановити індивідуальний тепловий пункт. Якщо проблему з опаленням не вирішує орган місцевого самоврядування, голова облдержадміністрації радить звертатися до Сумського обласного контактного центру. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.